Приземлені. Чекаємо її результату. Ну, а в цей час Івона Товсик на ваших екранах, канадська гімнастка, завершує. Одна з останніх вона, вірніше, в цій зміні виконує свою вправу. А колоді останньою 9-4. 9-368, я бачу результати нашої гімнастки. І ось Галина Тирик там також готується до виконання стрибків. Так, я вже сказав, що загальний результат за два стрибки у Ольги 9368 тисячних, і поки що в неї 19-й результат після двох видів програми. Не піднялася вона поки що вище 9368 тисячних балів. Нагадаю, що за рівня в неї було 9362 тисячних балів. І ось показують нашу Галину Тирик. А, зовсім не вдало. Галина Тирик, розкач на обличчі спортсменки. Ну, що ж, її можна зрозуміти. Зараз до мене підійшов один з арбітрів олімпійського турніру, наш відомий гімнаст, олімпійський чемпіон Богдан Макоц. І я попрошу його продовжити коментар змагань. Жінок, будь ласка, Богдане. Зараз на опорному стрибку має зробити другий стрибок Галина Тирик. Це гімнастка зі Львова, яка одна із... Як би це сказати правильно, одна із таких... Найперспективніших? Найтаких досвідчених, тому що вона... Бо досвід, але перспектива теж, хоча вона вже неодноразово брала участь в найбільших змаганнях, відстоювала честь збірної України. Вона виступала на двох чемпіонатах світу, де була в загальному команда у нас і четвертою, і п'ятою. На Олімпіаді вона виступає вперше. Зараз от вона виходить другий стрибок. Ну, досить вдало, але я скажу, що шкода, але тому що стрибок не дуже з високою базовою оцінки, що його оцінять, ну, не дуже високими балами, тому що базова остаточна оцінка – це приблизно 9,5-9,6. Точно не можу сказати, тому що я працюю в суддівстві з чоловіками, а з дівчатами працюють інші судді. Але скажу, що шкода, вона перший стрибок стрибнула, але впала. Ну, але це спорт. Як ви бачили сьогодні, і Хоркіна, лідер російської команди, яку знають практично, до речі, зараз показують по телебаченню, яка теж впала. І, до речі, не дуже на складному стрибку. Взагалі, чомусь сьогодні у дівчат дуже багато падінь. І причому і в лідерів. Слава Богу, що поки що... не буду нічого говорити, щоб не злазити, як то кажуть. Поглянемо на комп'ютер. Поки що, після двох видів, наша Віта Карпенко йде другою. Вона відмінно відпрацювала на брусах. Вона зробила досить хорошу вправу на брусах, тому що в неї практично на брусах це її прилад, на якому вона працює, на якому вона отримує максимальні оцінки. От, і на якому вона вигравала і Хоркіна, хоч Хоркіна на брусах і чемпіонка світу. І якщо мені пам'ять не змінює, то вона і олімпійська чемпіонка в
Атланті. Ось повтор її виступу на брусах. Це спеціально, якби повторюють, напевно, для нас, щоб ми знову побачили цей прекрасний виступ і дуже складну вправу. Хотілося б сказати багато хороших слів про старшого тренера Остапенко Олега Васильовича, який зробив просто ідеально з неї гімнастку, в тому плані, що вона виконує вправу на брусьях. Ну, не можна сказати, що це... Я навіть не знаю, 9-8 її поставили, я б, наприклад, нічого не знімав, я б поставив 10. Ну, правда, судді, вони більш таки бачать, де є помилочки, а можливо, надії знімають і більше. Тому що йде суперництво не тільки серед дівчат, які змагаються, а йде суперництво між країнами. Тому Олімпіада – це, як би сказати правильно, це велика політика. Звичайно. І ось я зараз бачу прямо перед нами, Богдане, Вікторія готується виконувати вправу на колоді. Так. Розминка. В цій зміні вона працюватиме. Can be either from a forward run or one preceding skill, for example, a round-off. Each vault has a value according to a difficulty table from 8 points to 10 points. Two vaults are permitted in all competitions, with the final score being the average of both performances. And about the uneven bars. Continuous swinging movements must predominate on this apparatus, with skills being performed in various directions, above, below, and in between the bars. A complete uneven bar performance